сьогодні у Тернополі на 60% подорожчало утримання прибудинкових територій, а вивезення сміття на 8%. Такі тарифи затвердили на виконкомі Тернопільської міської ради. За словами посадовців, ціну за комунальні послуги в Тернополі сформували ще в 2011 році, і навіть після подорожчання вона залишалася однією з найнижчих у порівнянні з іншими містами України. Вартість вивезення сміття для одного тернополянина зросла від 3 гривень 47 копійок до 6 гривень 67 копійок за місяць. А тарифи на утримання будинків підвищилися на 60%. Тобто, якщо дотепер тернополяни платили від 50 копійок до 1,5 гривні за метр квадратний, то вже від сьогодні платитимуть від 80 копійок до 2 гривень 40 копійок. Це, скажімо, підняття також змінилося в зв'язку із цими ж показниками. Ріст мінімальної заробітної плати, вартість паливомастильних матеріалів, далі мастила, запасні частини і так далі. І вже з 1 травня тернополяни знову матимуть чергове здорожчання тарифів. Вода тепла, холодна і опалення з 1 травня так само ростуть. За воду ми вже маємо постанову щодо за тепло, постанова прийнята, але вона ще не опублікована. Тернополяни, які не спроможні платити за послуги, зможуть оформити житлову субсидію. Згідно з дорученням міського голови, документи на субсидії мають приймати в усіх ЖЕКах обласного центру. Кожній людині зараз є важко, тому що не піднімається зарплата, пенсії і так далі. Проте я закликаю мешканців всіх оформляти субсидії. Це дасть змогу вам сплачувати майже в тому рівні, що і ви платили, а проте буде держава сплачувати решту.